Згідно із законом про міліцію, міліція в Україні – це державний озброєний орган виконавчої влади, який захищає життя, здоров'я, права і свободи громадян, власність та інтереси суспільства. Головними завданнями правоохоронців є забезпечення особистої безпеки громадян, запобігання правопорушенням та їх припинення, охорона і забезпечення громадського порядку, виявлення і розкриття злочинів, розшук осіб, які їх вчинили, забезпечення безпеки дорожнього руху та інші. Масштабність напрямків роботи правоохоронців жовтневого райвідділу його начальник підтвердив статистикою. Станом на сьогоднішній день у жовтневому райвідділі міліції до єдиного обліку зареєстровано 15500 заяв та повідомлень. Це дуже велика цифра. Це складає 4,2% від зареєстрованих по області та 21% по місту Кривому Рогу. Середня добова кількість реєстрацій в жовтневому районному відділі – це 45 заяв та повідомлень. Крім того, на протязі 2013 року 766 особам було повідомлення про підозру, і 728 кримінальних проваджень було направлено до суду. На професійне свято до правоохоронців жовтневого райвідділу завітали в гості колеги та друзі, представники районної влади. Прийміть самые теплые искренние поздравления от всего депутатского корпуса, от его исполкома, от всех жителей Жовтневого района. Действительно, Жовтневый район у нас один из самых большой и по количеству жителей, и по территории. Во многом от вас зависит то благополучие и та жизнь людей, которые живут в нашем Жовтневом районе. За сумлінну працю та професійне виконання обов'язків кращих стражів правопорядку жовтневого райвідділу міліції було відзначено грамотами. Вручили на урочистостях і відзнаки Міністерства внутрішніх справ України.